Державне підприємство Харківський автомобільний завод «ХАЗ», яке входить до складу укроборонпрому, розпочало виконання ремонтних робіт за новими договорами з Міністерством оборони України. Завод відновлює кілька десятків одиниць військових машин МТЛБ і багатовісних колісних тягачів МАЗ 537. Техніка буде повністю розібрана. Усі вузли та агрегати відремонтують або замінять на нові, після чого машини будуть зібрані та пройдуть обкатку з подальшою передачею до військових частин. Виконання цього великого замовлення підприємство планує завершити наприкінці листопада поточного року згідно з умовами державних контрактів. Також цьогоріч Хаз має намір укласти низку нових договорів.